Безоплатного адвоката, підготовку документів та безкоштовні консультації внутрішньо переміщені особи можуть отримати завдяки програмі «Єднання заради дії», розповідає юристка благодійного фонду Stabilization Support Services Ольга Галюк. Надаємо інформаційний матеріал, щоб орієнтувалися, до кого ви приходите. Переселенець з Луганська Олег разом з дружиною і донькою рік тому переїхали з Луганщини до Хмельницького. Півроку намагається відновити усі документи, аби нарахували пенсію, каже Олег. Звернувся конкретно сюди до юриста по поводу пенсійного забезпечення. Проблема в тому, що я не можу, як нормальний чоловік, як українець, взяти і піти на пенсію. Мені треба судитися з державою. З підприємства повинні бути справки, а не з двоглавої курицею. Оксана Духіна з двома доньками переїхали з міста Попасна. Намагається відновити усі документи на будинок, розповідає жінка, аби отримати компенсацію. Ну, хоч він і зруйнований, не потрібно постановити документи. Ну, хотіла проконсультуватися, як краще зробити. За годину прийому звернулося четверо переселенців, каже юристка благодійного фонду Ольга Галюк. Найчастіше люди звертаються за відновленням втрачених документів, за відновленням певних соціальних виплат, зокрема пенсійних виплат, а також люди звертаються за процедурою компенсації пошкодженого або знищеного майна на тимчасово окупованих територіях або, можливо, вже звільнених територіях. За словами координатора програми «Єднання заради дій» Сергія Яцьковського, на Хмельниччині створено 6 координаційно-дорадчих органів для внутрішньопереміщених осіб. Створення рад внутрішньопереміщених осіб, така рада, зокрема, створена на сьогоднішній день при Хмельницькому міському голові, при Кам'янець-Подільському, Дунаєвецькій міській раді, Чмервецькій селищній, Меджибіжській селищній, Славутській міській радах. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.